Так, доброго дня. Сьогодні ми будемо записувати практичне заняття номер 6 з Оксаною Валентинівною. По технічних причинах Оксана Валентинівна у нас поки в трьох варіантах. Значить, я виключаю своє відео, щоб не тягло інтернет, і переходимо до практики. Значить, сьогодні практичне заняття номер 6 – здобутки векторів. Переходимо до них. І так, у нас 10 задач. 10 задач, і ми з ними зараз попрацюємо. І так, перша задача – це та задача, яка була додому. Яку, значить, вона буде відігравати важливе значення в подальших практичних заняттях, тому що там буде задача, де буде використовуватися саме ця задача 6.1. Тобто ви вдома подумали над нею, і ось її розв'язок. Значить, яку умову мають задовольняти вектори P і Q, щоб вектор P плюс Q ділив навпіл кут між векторами P і Q? Значить, ну от якщо у нас є вектори P і Q в загальному розташуванні, да, значить, вектор P – це вектор AD, вектор Q – це вектор AB, значить, їхня сума – це вектор за правилом паралелограма, це вектор AC, діагональ паралелограма ABCD. Значить, це вектор P плюс Q. Ось, да? Ай-яй, тут не виходить. Значить, нам треба дізнатися, які умови мають накладатися на вектори P і Q для того, щоб P плюс Q ділив навпіл кут між векторами P і Q. І так, припустимо, що P і Q ділить навпіл кут між векторами P і Q. Тоді перший спосіб наших міркувань, який? Значить, якщо ділить навпіл, значить, я тут можу спробувати намалювати, щоб ми бачили. Значить, якщо ділить навпіл, то цей кут у нас дорівнює ось цьому куту. Це одне. Значить, і це у нас ось перша рівність. Ось перша рівність. Кут BAC дорівнює куту CAD. А друга рівність, кут CAD дорівнює куту BCA. Тобто ось цьому куту. Значить, перша рівність – це за умовою, тому що P плюс Q ділить кут навпіл. А друга рівність у нас з того, що у нас паралелограм. ABCD – паралелограм, AD – паралельно BC і AC – січна. Да, значить, внутрішні нахрест лежащі кути, вони будуть рівними. Оце, про це йдеться мова. Значить, звідси випливає, що трикутник ABC рівнобедрений, тому що у нього два рівних кути. Якщо це трикутник рівнобедрений, то у нас виходить, що AB дорівнює BC. ABC – це дорівнює вектору AD, тобто вектору P. Тобто звідси ми отримаємо співвідношення, що довжина вектора P має дорівнювати довжині вектора Q. Це перший спосіб з'ясування того, що якщо P плюс Q ділить навпіл кут між P і Q, то тоді модулі цих векторів мають бути рівними. І другий спосіб. Значить, якщо у нас AC ділить навпіл кут ABD, то AO це буде бісектриса кута А в трикутнику ABD. Значить, і за властивостями бісектриси ми маємо, що AD відноситься до AB, як DO відноситься до BO. Значить, це за властивостями бісектриси. Але
відомо, що діагоналі паралелограма перетинаються, точці перетину діляться навпіл. Наше ДО дорівнює БО, наше відношення АД до АБ дорівнює одиниці. Тобто довжини векторів П і Q у нас будуть знову ж таки рівні. Оце другий спосіб довести, що з того, що П плюс Q ділить навпіл кут між П і Q, випливає, що довжини векторів П і Q будуть однакові. Так, з цього приводу є питання? Туди немає, ще? Немає. Так, і навпаки, значить, це ми довели тільки в один бік, і тепер в інший бік. Значить, якщо довжини векторів П і Q у нас рівні, то паралелограма БЦД перетворюється на ромб, а у будь-якого ромбу його діагоналі є бісектрисами кутів між його сторонами. Це відомо зі шкільного курсу математики. Отже, відповідь у нас така. Вектор P плюс Q ділить навпіл кут між векторами P і Q тоді і лише тоді, коли їхні модулі рівні. Значить, тоді і лише тоді – це означає, що обидва боки. Да, ми показали зліва направо і справа наліво. Так, якщо питань немає, то я переходжу далі. Ну, думаю, питань немає. І так, рухаємось далі. Задано 6,2. Задано дві координати вектора. А, значить, х-ова координата, y-ова координата. Треба визначити третю координату по z та напрямні косінуси вектора А, якщо модуль вектора А дорівнює 13. А що в загальному випадку координати вектора А можна записати ось таким чином. Да, вектор А має координати 4, мінус 12 і якесь наше z А невідомо. З того, що модуль вектора А дорівнює 13, ми можемо знайти квадрат модуля, це сума квадратів його координати, це за умови задачі дорівнює 169. А ще звідси ми легко встановлюємо, що ZA у квадраті дорівнює 9. А ще для розв'язання, для визначення координат у нас можливі два випадки. Да? ZA дорівнює або плюс 3, або мінус 3. Ну і напрямні косинуси – це координата поділити на модуль цього вектора. Значить, у нас косинус альфа, косінус бета визначається однозначно, а косінус гамма у нас буде мати два значення. Або плюс 3 тринадцятих, або мінус 3 тринадцятих. Так, з цього приводу є питання? Немає. Немає. Все, чудово. Значить, 6,3. Чи може вектор утворювати з координатними осями кути випадок А? 60 градусів 120 градусів 45 градусів і випадок Б 45 градусів 60 градусів 135 градусів. Значить, вся справа в тому, що тут має обмеження на напрямні косинуси. Да? Напрямні косинуси вони мають задовольняти ось це співвідношення, що сума квадратів напрямних косинусів має дорівнювати одиниці. Значить, отже, ми просто перевіряємо, підставляємо у випадку А, шукаємо суму квадратів косинусів, і у випадку Б. У випадку А ми отримали одиницю, отже, відповідь так може бути, це дійсно можна побудувати такий вектор, да, і він буде мати які координати, от якщо... Та будь-які, наприклад, координати, от так може, у випадку А це буде вектор з координатами, наприклад, одиниця, мінус одиниця і корінь із двох. Да? Ну, тобто ми помножили на два. А у випадку Б відповідь ні, не може. Чому не може? Тому що у нас сума квадратів напрямних косинусів отрималось 5 четвертих, це не дорівнює одиниці, а отже... Такого вектора не існує. Так, сподіваюсь, тут також питань немає. Зрозуміло, так. Да. Далі, задача 6,4.
Дано вершини паралелограма А, Б, С, Д. Значить, три вершини паралелограма. Точка А, точка Б, точка С. Необхідно знайти координати вершини Д. На щось це у нас малюнок до цієї задачі. І на ньому по факту два способи знаходження координати точки Д. Значить, перший спосіб – це через рівність векторів. Вектор АД дорівнює вектору БЦ, да, як такі вектори, які лежать на паралельних прямих, співнапрямлені і мають однакову довжину. Да? Це з властивостей паралелограму. А другий спосіб – це використовуючи точку К. Знову ж таки, з властивостей паралелограма діагоналі перетинаються, точкою перетину діляться навпіл. Тобто, знаючи координати А і С, ми можемо знайти їх координати точки К, як середини відрізка АС, але точка К, вона ж буде серединою відрізка і БД. Значить, тоді, знаючи серединою один з кінців відрізка БД, ми можемо знайти координати точки Д. Ну, ось ця реалізація, вона тут нижче і показана. Да? Значить, перший спосіб, ось через рівність. Значить, ми припускаємо, що, ну, взагалі, точка Д має координати Х, Y, Z, да, ті, які ми шукаємо. Тоді перший спосіб, шукаємо координати вектора АД, від координат кінця віднімаємо координати початку, і координати точки, і координати вектора БС. Знову ж таки, від координат кінця, від координат точки С, 0, 3, 8, віднімаємо координати точки Б, 6, 5, 0. Значить, отримуємо. І з умови рівності двох векторів, два вектори рівні тоді і лише тоді, коли рівні їхні відповідні координати. Да? Ми можемо знайти X, Y і Z. Ну, оцей перший спосіб, він більш швидкий. І другий спосіб, знову ж таки, це через точку К. Значить, точка К – середина відрізка С, значить, ми можемо визначити координати точки К як середнє арифметичне між координатами точок А і С відповідними. А з іншого боку, точка К – середина відрізка БД. Значить, знову ж таки, координати точки К визначаються як середнє арифметичне між координатами точок Б і Д. Значить, в обох випадках ми отримаємо одну ту ж саму відповідь, що Д має координати мінус 4, 0, 10. Так, якісь питання є з цього приводу? Ні. Немає. Добре, рухаємось далі. Значить, ну і тепер задача 6.5. Кут між векторами А і Б дорівнює 120 градусів. Значить, модуль вектора А дорівнює 3, модуль вектора Б дорівнює 4. Знайти скалярні добутки А на Б, ось так позначається скалярний добуток, круглий в дужках через кому. Значить, шкільному ми зазвичай писали через крапочку, але тут ми будемо писати в дужках і через кому. Вектор Б, вибачте, не вектор Б, випадок Б А на А, випадок С Б на Б, і врешті-решт випадок Д, 2А плюс 2Б на 3А мінус Б. Значить, ну і дивимось, випадок А, скалярний добуток А на Б, значить, за означенням, це число, яке дорівнює добутку моделів цих векторів на косінус кута між ними. Значить, це підставили, отримали мінус 6. Значить, чому мінус 6? Тому що 120 градусів – це кут у другій чверті, а косінус у другій чверті має від'ємний знак. А що тут треба, щоб ви пригадали шкільну тригонометрію. Вона тут у нас необхідна, тобто вона буде з'являтися. Далі, А на А, значить, знову ж таки, це модуль А на модуль А і на косінус кута між вектором А і вектором А. Значить, кут між вектором А і вектором А дорівнює нулю, косінус нуля дорівнює одиниці, тому залишається просто модуль А у квадраті, да? Значить, 3 у квадраті дорівнює 9. Аналогічно ми шукаємо скалярний добуток B на B.
наше, це буде модуль B у квадраті, і отримали. Ну і тепер наша, так би мовити, справжня задача – це D. Це пункт D. Наші ті, от коли, скажімо так, усього цього ніхто не бачить, то студенти зазвичай губляться. Ой, а як же ж нам знайти? Це ж нам треба знайти модуль А плюс 2Б, ну ще якось, можливо, можна знайти модуль 3А мінус Б, також можна знайти, а от як же ж знайти кут між векторами А плюс 2Б і 3А мінус Б. Ну, насправді, тут слід пригадати про те, що скалярний добуток, він володіє алгебраїчними властивостями. Да, значить, що сталий множник, що це є білінійна функція, додатньо визначена, симетрична, білінійна функція. От я завжди на іспиті питаю, прошу розкрити зміст цих термінів. Додатньо визначена, симетрична і білінійна. Додатня визначеність у нас, нагадую, от вона у пунктах B і C. Це що скалярний добуток вектора самого з собою, він завжди отримуємо число не менше за 0. І отримуємо 0 тоді, лише тоді, коли ми шукали скалярний добуток нуля самого з собою. Тепер симетричність – це те, що множники можна переставляти в скалярному добутку місцями. Тобто скалярний добуток А на Б, вочевидь, буде дорівнювати скалярному добутку Б на А. Ну і врешті-решт третє – білінійність – це означає лінійність по кожному аргументу. Тобто ми можемо розкривати дошки, як при звичайному множенні векторів. Да? Тобто, ну, давайте так, я от напишу, щоб ви трошки зрозуміли, як це виглядає по-шкільному. Тобто по-шкільному оцей вираз виглядає ось так. Значить, ми беремо А плюс 2Б, от один вектор помножити на 3А мінус Б. І от як ми, звичайно, розкриваємо дужки по-шкільному, да, наприклад, розкриваємо перші дужки. Значить, це у нас буде дорівнювати чому? А помножити. Ну, якби це були не вектори, а просто якісь числа. А помножити на 3А мінус Б, так? І плюс 2Б помножити на що? На, знову ж таки, 3А мінус Б. Оце те, що я написав, ось воно, ось тут є. Є, вибачте. Оце воно, ось це ми його і зобразили. О. Оце я розписав. Тобто, якби ми його розписували по-шкільному, то це ж воно і є. Так само розкриваються другі дужки, тобто ми маємо 4 доданки. Тепер далі, що у нас? Сталі множники можна виносити за, значить, розписали інші дужки, да, ось вони. І сталі множники з першого доданку ми можемо винести 3. Ось воно винеслось 3. З другого доданку ми виносимо оцей мінус. Ось оцей мінус. З третього доданку ми виносимо і двійку, і трійку. Двійку з першого множника, трійку з другого. Наше 2 на 3 – це буде 6. Ось ми маємо 6. І з четвертого доданку ми виносимо ту двійку, тут мінус 1, отже маємо мінус 2. Тепер далі ми використовуємо те, що скалярний добуток – симетрична функція, тобто B на A, ось цей, дорівнює A на B. Те, про що ми вже говорили. Далі тоді зводимо подібні доданки. Отут у нас виходить мінус AB і плюс 6AB, це ми отримуємо 5AB. І тепер, користуючись пунктами А, Б і С, ми вже знайшли А на Б і Б на Б, підставляємо і отримуємо скалярний добуток мінус 35. Ну і знову ж таки, якщо, наприклад, нам треба було б знайти кут між векторами А плюс 2Б і 3А мінус Б, то ми пробили б яким чином? Значить, косінус кута між векторами А плюс 2Б і 3А мінус Б, та що ж таке? І 3А мінус Б, а що цей кут, а що це що таке? За
формулою, це у нас скалярний добуток цих векторів, тобто А плюс 2Б на 3А мінус Б, дає поділити на модуль кожного, на добуток модулів кожного з цих множників, да, на 3А мінус Б. От. Скалярний добуток ми знайшли, а модулі векторів А плюс 2Б і 3А мінус Б, знову ж таки, ми також можемо знайти легко і просто, використовуючи, що, наприклад, модуль А плюс 2Б, це що таке? Це корінь квадратний із чого? Із скалярного квадрату, да? Тобто А плюс 2Б на А плюс 2Б. От як шукати скалярний добуток А плюс 2Б на А плюс 2Б, ми ще не розібрали на прикладі ось Д. Тобто ми повинні були брати не 3А мінус Б, а А плюс 2Б, і так само розкривали б дужки і отримали. Ну ось таке ми маємо співвідношення. Да? Тобто косинус якраз ми б знайшли, косинус це похідна від того, як шукати скалярну добуток в цій задачі. Так, якщо є питання, я слухаю, якщо питань нема, то... Ще раз скажіть, будь ласка, як під корнем знайти скалярний добуток? От так само, як ми шукали у Ага, все зрозуміло. Ми беремо А плюс 2Б на А плюс 2Б, да? І розписуємо, це буде у нас скільки? Це буде А на А. А на А плюс 2Б на А. Б на А плюс 2А на Б, це дасть плюс 4А на Б, правильно? І плюс 4Б на Б. 4Б на Б. Все зрозуміло. Тобто, як звичайно, підносимо до квадрату, тільки для векторів і записуємо ось такий спосіб. Все решта ми знайшли з пунктів А, Б і С, знайшли, підставили і маємо те, що потрібно. Так, все? Зрозуміло тут? Так, да. Можна очищувати, правильно? Так. Так, далі. Рухаємось. Задача 6.6. Дано вершини чотирикутника А, Б, С, Д довести, що його діагоналі є взаємно перпендикулярні. Значить, ну це знову ж таки на властивість скалярного добутку. Значить, якщо вектори ортогональні або перпендикулярні, да, по шкільному, то їх скалярний добуток дорівнює нулю. Це знову ж таки випливає зазначення, да, тому що косинус пі на 2 дорівнює нулю. От, значить, чотирикутник у нас є, шукаємо вектори АС і БД, це які діагоналі, да, значить, знайшли. Потім шукаємо скалярний добуток, це сума добутків відповідних координат. Отримали 0, значить, звідси робимо висновок, що вектори А, С і Б, Д є ортогональними. Так, з цього приводу є питання? Немає. Немає. Значить, у нас, нагадую, тема називається добутки векторів, і оце перші дві задачі, які у нас пішли, п'ята і шоста, по дві задачі на кожен з добутків. Їх у нас... Три. Це ми розглянули скалярний добуток, зараз переходимо до векторного добутку, дві задачі, ще дві задачі на мішаний добуток векторів. Значить, тепер ми переходимо до векторного добутку векторів. Значить, знайти площу трикутника АБС, якщо трикутник АБС задано своїми координатами. Ну, тут все легко і просто. Значить, трикутник АБС. Значить, ми можемо визначити вектори АБ і АС і домалювати до паралелограма АБКС. І от за властивістю векторного добутку, якраз площу цього паралелограма АБКС ми і можемо знайти. Нам треба що зробити? Нам треба знайти векторний добуток векторів АБ і АС і модуль цього векторного добутку. Це якраз і буде площа цього паралелограма за властивістю
векторного добутку векторів. Наша площа трикутника АБЦ – це буде половина площі прямокутника, вибачте, паралелограма АБКЦ. Значить, ми маємо САБЦ дорівнює 1/2 САБКЦ. Значить, площа паралелограма АБКЦ – це модуль, от модуль стоїть, модуль векторного добутку векторів АБ і АЦ. Значить, тепер задача вже звелася до технічного визначення, тобто шукаємо координати векторів АБ. Значить, від координат кінця віднімаємо координати початку АС, від координат кінця віднімаємо координати початку, отримали два вектори. Да? Значить, далі шукаємо їх векторний добуток. Значить, ось тут ми використовуємо формулу, пригадуємо, що векторний добуток двох векторів – це визначник, обчислюється за формулою. Ну, нагадую, тут обов'язкова умова, що у нас має бути прямокутна декартова система координат. Тобто ці вектори у нас прямокутні декартові системні координати, мають такі координати. Значить, наші напрямні ІЖК, да, значить, виписуємо спочатку координати першого вектора АБ, ось вони 3, 5, мінус 8, да, і потім координати другого вектора А, це ось вони 6, 3, мінус 2. І далі оце та задача, яку ми вже навчилися розв'язувати раніше. Розкладаємо визначник, оце визначник третього порядку, за елементами першого рядка. Да, ось ми розкладаємо за елементами першого рядка. І на його алгебраїчне доповнення, оскільки стоїть на місці 1,1, то тут буде знак плюс. І як подумки викреслимо перший рядок, другий, перший стовпчик, отримаємо 5, мінус 8, 3, мінус 2. Да? G. Наші ці подумки викреслюємо перший рядок і другий стовпчик. І, ну, можливо, краще все ж таки так. Наші викреслюємо перший рядок і другий стовпчик, але G стоїть на місці 1 плюс 2, значить, що тут з'являється знак мінус. І буде 3 мінус 8, 6 мінус 2. Тобто всі це навчилися вже робити. І для третього елемента плюс K, тому що K стоїть на місці 1, 3, значить, 1 плюс 3 буде 4, мінус 1 в четвертому. Дасть знак плюс. І на визначник, який отримується викресленням першого рядка і третього стовпчика. 3, 5, 6, 3. Ось вони, обчислюємо визначники і отримали вектор. І отримали вектор. Так, тепер що нам треба? Модуль цього вектора – це корінь квадратний суми квадратів його координат. Значить, знову ж таки, оця людина лінива обчислювати 14 підносити до квадрата, ну, ще якось, можливо, я пам'ятаю зі школи 196, ну, 221, можливо, також там начебто 441, якщо я правильно пам'ятаю. От 42 підносити до квадрату, зовсім нема бажання. Але що можна помітити? Можна помітити, що і 14, і 42, і 21, вони діляться на 7. А що це 7 можна винести за корінь квадратний, тоді тут все легко обчислюється. 4 плюс 36 – це буде 40, і плюс 9 – це буде 49, корінь квадратний – це буде 7, а ще помножити на 7 – це буде 49. Значить, отже, площа трикутника АБЦ – це дорівнює 1/2, помножити на 49, тобто 49/2. Так, які є питання з цього приводу? Питання таке, ну, взагалі там і G, і K, ці віктори, там плюс-мінус плюс, так? Але ж взагалі воно на рішення не впливає. Що значить, що саме не впливає на розв'язок? Ну, дивіться, там все одно воно підноситься до квадрату, і цей мінус уходить. Ну, це, скажімо так, нам пощастило в цій задачі, що воно підноситься до квадрату. Але хто буде ось тут пропускати оцей мінус, я буду дуже сильно сварити у вигляді поганої оцінки. Тобто цей мінус пропускати... Ну, в цій задачі так. В цій задачі нам пощастило, але принципово цього пропускати не можна. Тобто тут має бути плюс, тут мінус, тут плюс. Так, відповів на питання, Оксана Валентинівна? Так, так.
Так, і ще одна, просто вже, скажімо так, оскільки ми робимо на запис, ще один з можливих варіантів цієї задачі. Ще один з можливих варіантів цієї задачі. Наприклад, у вас ця задача може бути на площині. Тобто точка А може мати, наприклад, координати 1,1. Точка Б може мати там, наприклад, координати там, я не знаю, 3,4. Так, ти подиви. 3,4. І точка С може мати координати там, ну, я не знаю, наприклад, якісь 6,1, да? Ну, наприклад, 6,1. Тобто, якщо ми тут намалюємо, то і от треба порахувати координати, обчислити площу трикутника ABC. Що тоді робити? А тоді ця задача легко і просто зводиться до попередньої. Тобто, дивіться, ось у нас була, ось, ну, я навіть спробую намалювати, ось наша система координат. Ну, наскільки, скажімо так, я і, ось, да? Ну, можливо, цю вісь Y треба було трошки ближче намалювати. Ну, принципово неважливо, значить, це наше Y. Оце наше X. Да, задача може бути на площині. Що робити тоді? А тоді ми вводимо, я зараз зміню колір, а тоді ми вводимо ще на нас напрямлену, ну я її намалюю ось так, вісь Z. Так, ти подивись, що ж воно. На нас напрямлену вісь Z. От вона дивиться на нас. Я її намалював в бік, але вона дивиться на нас. І можемо розглянути ще третю координату – 0. Тобто усюди у нас тут буде ще додаткова координата 0. І тобто задача таким чином звелася до просторової задачі, яку ми щойно розв'язали в загальному випадку. Тобто якщо буде така ж сама задача на площині, то вона буде робитися ось в такий спосіб. Розумію. Так. Тому, скажімо так, студенти зазвичай лякаються, якщо от третьої координати нема, але ніхто ж не забороняє вести і вважати, що вона рівна нулю. Ну, але вона має бути одна і та ж сама координата, щоб ці точки лежали в одній площині, щоб не було в одній площині паралельно площині OXY, да? Щоб не було спотворення. Так. Добре, значить, з задачею 6-7 розібралися, переходимо до задачі 6-8. Значить, задано модуль вектора А, модуль вектора Б і скалярний добуток А на Б. Треба обчислити модуль векторного добутку векторів А на Б. Значить, бачимо, що ми бачимо? Що модуль векторного добутку А на Б за формулою – це модуль А на модуль Б і на синус кута між векторами А і Б. Да? Значить, от в цьому добутку у нас синус кута якраз невідомий. Використовуючи основне тригонометричне співвідношення або так звана тригонометрична одиниця, да, ми можемо знайти, що синус кута між векторами А і Б – це плюс-мінус корінь квадратний з одиниці мінус косинус квадрат кута між векторами А і Б. Але, оскільки у нас векторі задані, два вектори, вони лежать в одній площині, і кут між ними ми вважаємо завжди в межах від 0 до π, то синус кута в першій чверті, в першій другій чверті, він завжди більше рівний за 0. Тобто синус цього кута буде завжди більше рівний за 0, тому що це у нас або перша, або друга чверть. Значить, звідси впливає, що у цій формулі знак мінус неможливий. Тобто тут завжди стоїть знак плюс. І отже, синус кута ми обчислюємо за такою формулою. Значить, насправді, незалежно від того, який тут у нас знак має модуль, який знак має скалярний добуток векторів А і Б. Значить, ось ми отримали формулу, да, і підставляємо. Значить, тепер нам що невідомо?
Нам невідомо косінус кута між векторами А і Б. Але ми це можемо знайти зі формули скалярного добутку векторів А і Б. Значить, знайшли, підставили. Ну і ось знову ж таки підставили, занесли модуль А на модуль Б дужки і маємо ось таку форму. Ось остаточна наша формула. Підставляємо значення і отримали 16. Так, якщо є питання, то задавайте. Ні, немає. Немає. Чудово. Так, далі. Наступна задача 6-9. У тетраедрі, значить, це ми вже переходимо до, було дві задачі на векторний добуток, тепер ми переходимо до задачі про мішаний добуток трьох векторів. Значить, у тетраедрі з вершинами А, Б, С, Д, ось вони, А, Б, С, Д, обчислити висоту DH. Ось у нас висота DH зображена. Ну, вибачайте, я намалював, як на малюнку, як вийшло, щоб воно було більш-менш начебто зрозуміло. А що ми можемо зробити? Ми можемо взяти, побудувати вектори А, Б, А, С, А, Д. Далі ми можемо що зробити? Добудувати паралелепіпед. Ось ці точки додати П, Q, R і S. Значить, добудувати оцей тетрадер до паралелепіпеда. Так? І тоді висота DH тетраедра, це буде висотою цього паралелепіпеда ABC, ABRC, DPSQ. От ми по основу. Покажіть цей тетраедр, який намалювали. Тетраедр там... ось ABCD. Ось тетраедр. Ага. Ось. Він же з суцільними лініями. Те, що у нас на що спираються вектори. А висота DH, вона ж буде висотою цього паралелепіпеда. Ось А, Б, Р, С нижня основа, да? І потім верхня основа Д, П, С, Q. Вот. І тепер, значить, повертаємось до чого? До того, що ми маємо знайти висоту DH вже для паралелепіпеда. А для паралелепіпеда висота DH шукається співвідношення про те, що об'єм паралелепіпеда дорівнює площі основи на висоту. Значить, ось це співвідношення, да, об'єм паралелепіпеда дорівнює площі основи на висоту DH. Значить, я спеціально, тут ще такий момент, я спеціально добудував до паралелепіпеда. От, наприклад, знову ж таки, особисто я не пам'ятаю формули для об'єму саме тетраедра. А вона насправді для тетраедра, от якщо я раптово помиляюсь, то, звісно, буде соромно, але об'єм тетраедра, він звучить як 1/6 С основи на висоту. 1/6 чи 1/3? 1/3, здається. Тетраедр 1/3. Бачите, помилився. 1/3 тетраедр С основи на висоту. От. Да, так от для тетраедра це С основи ось ця у нас основа ось. А чому я помилився? Тому що в нашому випадку, що ми робимо? Ми шукаємо В паралелепіпеда, так? В паралелепіпеда. Тепер дивіться. В паралелепіпеда це що таке? Ну, це у нас... Так. Да, так от... В паралелепіпеда це у нас С прямокутника оцього,
ABRC, умножити на висоту. А у S прямокутника, значить, проще, давайте я зараз не буду плутати. Я до того, що якщо робити через тетраедр, то тут можна заплутатись. Краще робити через паралелепіпед, от так, як я там показую нижче. Все, на цьому філософське міркування поки завершимо. Хто захоче, спитає на консультації. Тому що, я ж кажу, я роблю так, як щоб менше заплутувати, значить у нас виходить V-паралелограма, це S основи на висоту DH. Наша звідси висота DH, це V-паралелограма на S основи. Тепер об'єм паралелепіпеда, значить це паралелепіпед побудований на векторах оцих, що зображено, А, Б, А, С, А, Д. Значить, для цього нам треба знайти ці вектори А, Б, А, С, А, Д. Ось ми їх шукаємо. Значить, об'єм паралелепіпеда – це модуль мішаного добутку. Оце мішаний добуток стоїть в дужках через кому. Значить, мішаного добутку цих векторів. А він обчислюється як просто визначник складений з координат векторів А, Б, А, С, І, А, Д. Да, значить, отримуємо визначник дорівнює мінус 12, і ми беремо модуль, це буде просто 12. Значить, ну, сьогодні ми це ще будемо обговорювати, але оцей мінус, він носить який фізичний зміст? Це означає, що трійка векторів А, Б, А, С і А, Д, вона буде не правою, а буде лівою. От. І, значить, А, у площу паралелограма АБРЦ ми шукаємо знову ж таки з геометричного змісту векторного добутку векторів АБ і АЦ. Шукаємо векторний добуток, ось ми знайшли. Далі його модуль, це буде площа цього паралелограма, знайшли. І тепер підставляємо, отримали те, що потрібно. Так, чи є питання з цього приводу? Ні, немає. Немає. Добре, ну і остання на сьогодні задача – з'ясувати правою чи лівою є трійка векторів А, Б, С. От три різних варіанти. Значить, для цього що робимо? Складаємо, шукаємо їх мішаний добуток. Значить, нагадую, мішаний добуток трьох векторів А, Б і С. Це за означенням скалярний добуток векторного добутку А, Б на третій вектор С. Ну і насправді їх в теорії ми там доводили, що їх можна міняти. Наприклад, це все одно, що це скалярний добуток вектора А на векторний добуток векторів Б на С. От можна так робити. От, якщо по циклу, то нічого не змінюється. Знову ж таки, це було доведено в творі, тобто ми можемо по циклу міняти, то це буде С, наприклад, АБ. Але якщо ми міняємо місцями, два вектори не по циклу, а місцями, наприклад, Б і А, то у нас тут з'являється знак мінус. От. Да, ну і оце... Ми проговорили про означення і про деякі властивості. Значить, і ось, якщо мішаний добуток векторів більше нуля, то трійка права. Якщо мішаний добуток векторів менше нуля, то трійка ліва. Якщо мішаний добуток дорівнює нулю, то вектори А, Б, С компланарні. Чому? Тому що один, знову ж таки, з геометричних змістів, модуль мішаного добутку – це об'єм паралелепіпеда побудовано на цих векторах. Тобто, якщо об'єм паралелепіпеда дорівнює нулю, то це, по суті, означає, що вектори А, Б, С лежать в одній площині. Так, ну, про що ще буквально от півсекунди нагадати, бо зазвичай, знаю, студенти, ну, пошукають, але трійка векторів буде права, от я зараз її спробую намалювати, ось вона.
Значить, якщо це вектор А, оце вектор Б, оце вектор С. Я їх малюю, то чи давайте зроблю зараз трошки інакше. Я їх намалюю ось так. От трошки, щоб не було, щоб не здавалося, що вони там під прямим кутом. Значить, вони насправді можуть бути А, Б і С. Так от, оця трійка векторів буде правою. Чому? Тому що якщо ми будемо дивитися з кінця третього вектора, з кінця вектора С, на решта два векторів А і Б, то найближчий поворот від А до Б, це він відбувається ось так, відбувається проти будинникової стрілки в доданньому напрямку. Це у нас трійка права. Якщо ж, наприклад, я намалюю оце так само, але ось так, значить, що це буде вектор А, вектор Б і ось вектор С. Так от, якщо дивлюсь з кінця третього вектора, то у мене поворот від першого вектора до другого найкоротше буде ось так. Але якщо ми подивимося з кінця вектора С, це буде виглядати, що ми рухаємось за годинниковою стрілкою. Тобто воно насправді, якщо ми перевернемо ось так цю позицію, то вона буде от така ж сама, як там, тільки вектори А і Б поміняються місцями. Ось А, Б, ось це, це. У нас оце те ж саме. Оця ситуація дорівнюється. Ми просто перевернули. То у вас за годинникову стрілку це буде ліва. Ну і компланарні, це зрозуміло, що вектори лежать в одній площині. Так, все решта тоді на консультації. Якщо питання є, то задавайте, Оксана Володимирівна. Ну, ще раз про ліву трійку. Ліва трійка. Там як, да, якщо нічого не повертати, як розпознавати, що це саме ліва трійка? Ну, ви просто маєте, я повернув тільки для того, щоб ви подивилися не знизу вгору, а зверху вниз. А так само, якщо ви дивитесь з кінця вектора С, то у вас оцей поворот, ви його бачите за годинниковою стрілкою. От якщо ви сіли на кінець вектора С, і ви дивитесь знизу вгору. От якщо ви годинник розмістите на стелі. Ні, це зрозуміло. Ну, і все. Тут одне, якщо ви з кінця третього вектора дивитесь на найкоротший поворот від першого вектора до другого. Якщо він проти годинникової стрілки, то це права трійка. Якщо він за годинниковою стрілкою якось тут, то це ліва трійка. Зрозуміло. Все. Нічого більшого немає. Ну і ще компланарні, звісно. Так, на цьому можемо завершувати, правильно? Так. Все, тоді до зустрічі на наступному практичному. А, до речі, ще що хотів сказати. Значить, щоб ви не лякалися, практичне заняття номер 7 у нас записано було ще раніше. Я його читав у аудиторії, розповідав. Тому сьогодні ми його, ну, взагалі ми записувати його в цьому форматі не будемо. Це відео номер 51 і 53. 51, 52 і 53. Все. Значить, на цьому до побачення. До побачення.